Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач із групи «Інформаційний спротив», долучається до нашого етеру. Пане Олександре, радий вітати. Вітаю. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, за вашими власними спостереженнями, з моменту отримання Україною дозволу від західних партнерів використовувати західну зброю для того, щоб атакувати військові об'єкти на території Російської Федерації, що найбільш яскравого відбулося, які найбільш яскраві зміни відбулися, які ми могли бачити, можливо, прогавили, але вони тим не менш були? В принципі, я б не став би виділяти щось окремо взяти. Ну, наприклад, в районі Белгородщини було знищено комплекси, дивізіон комплексів С-300, С-400 пускові установки разом з одразу РЛС. Чи це яскраво? Ну, звісно, воно так палало досить яскраво. І це ще раз підкреслювало те, наскільки ці комплекси, вони не є здатними перехоплювати відповідно такі цілі. З іншого боку, навіть удари по території Російської Федерації, по колонам російських окупантів, які знаходилися безпосередньо в зоні ураження, тобто саме тієї зони, що нам дозволили, 50 кілометрів біля кордону з Сумщиною. І не тільки. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо найкороткостроковішому майбутньому ми побачимо більш цікавіші удари по унікальним об'єктам. Ну, нещодавно там з'явилася в зоні бойових дій така собі самохідна артилерійська установка «Мальва». Було б цікаво її знищити. Ну, тому що її не так багато, але вона через те, що використовує старі радянські ще базіс, вона досить вразлива також для ураження високоточною зброєю в форматі контрбатарейної боротьби. Тому чекаємо цікавих новин ще. Ну так, пане Олександре, я вас правильно зрозумів? Власне, дозвіл, який надано нашими партнерами, дозволяє Україні бити на 50 кілометрів вглиб російської території? Поки що так, поки що не більше. Ну, там ще наскільки є це реально умови допомагає Україні? На даному етапі це допомагає набагато більше, аніж відсутність цього дозволу у 22-му та 23-му. Це допомагає створити, як мінімум, скажімо так, першого етапу, навіть я не побоюсь такого слова, створити демілітаризовану зону на території Російської Федерації, буферну демілітаризовану зону. Тобто Путін з початку 24-го року намагався так всіх впевнити, що потрібно створювати на території України якусь там санітарну зону, і при цьому він зробив все, щоб така санітарна зона, але правильно демілітаризована, вона з'явилась на території Російської Федерації. Тому білгарадчані, скажіть спасибо Путіну за це. В принципі, така зона потрібна вздовж всього кордону. Повна відсутність військової компоненти з боку Російської Федерації вглиб до 50 кілометрів – це непогано, це зовсім непогано. Але я впевнений, що це тільки перший етап. Ми зараз отримали погодження щодо зони до 50 кілометрів ураження, а дипломатична робота, вона не зупиняється. Ведуться зараз дискусії, прямовані щодо розширення цих можливостей. Бо Атакамс – це найцікавіший засіб ураження, наприклад, по аеродромам. Так, можна по аеродрому запустити щось на кшталт Storm Shadow або Scalp AG, але це унітарна бойова частина осколково-фугасного типу, так, бетонобійна, так, проникаючого типу, але ефективніше працює по аеродромам саме касетна бойова частина на півтони від Атакамс. Тому ми у цьому зацікавлені, хоча б тільки в питанні знищення російських аеродромів саме в цій 300-кілометровій зоні від кордону, самого кордону з Російською Федерацією. Після того, як Великобританія і Франція дозволили використовувати Storm Shadow і скальпи для ударів по військових об'єктах на території Російської Федерації, одразу з'явилася інформація, що, можливо, першою під атаку попаде одразу ворожа авіабаза «Балтімор», з якої російські літаки б'ють кабами по Харкову. Яка вирогідність, що трапиться саме так, на ваш погляд? Цілком можливо.
Цілком можливо, тому що ми зараз зацікавлені у тому, щоб будь-яка авіація, не в даному випадку йдеться про тактичну авіацію, так? Ми говоримо про тактичну, в першу чергу це Су-34 і так далі. Ми зацікавлені у тому, щоб не тільки тактична, а й стратегічна авіація, ще й стратегічна авіація, вона була знищена. Щоб вона не мала можливості повноцінного використання по території України. І якщо ми говоримо про таку базу, як Балтімор, ну це від кордону з Україною, дивлячись звідки дивитися, це приблизно може бути, ну якщо ми говоримо про найближчу точку, це десь 200 кілометрів, якщо я не помиляюсь, якщо так. І цього достатньо, щоб використати або Storm Shadow Scalping G, дійсно, але це буде більш точковий удар, або Атакамс. Якщо це буде касетна бойова частина, то двох або чотирьох, ну тому що вони парні, по в М270 вони парні, або одна в М142, я думаю, що все ж таки М270 для цього використовується. Тому я думаю, 2-4 Атакамс або навіть 6. І цього буде достатньо, щоб на Балтіморі та авіація тактична і не тільки, яка розміщується, вона зазнала суттєвих серйозних втрат, і російське командування змушено було її відводити від саме цього аеродрому. Він вже небезпечний. Ну так, звичайно. Єдине, намагаюся зрозуміти, де правильно наголос ставити. Бо Балтімор – це якось дуже по-американськи звучить, а Балтімор – то, скоріше, Балтійське море, хоча ніякого відношення немає, але тим не менш. Окей, ви сказали про втрати окупантів. Як змінились втрати з того моменту, як Україна отримала дозвіл використання західної зброї по російській території? Ну, поки що зарано робити якісь висновки. В принципі, травень він взагалі був досить таким активним, я б сказав, за втратами російських окупантів, рекордним, якщо ми говоримо про особовий склад, якщо ми говоримо про інші компоненти, наприклад, там артилерія, якщо автомобільний транспорт, просто рекордні втрати, найбільші за весь період повномасштабного вторгнення в Україну. Але зараз тільки початок червня, ми тільки починаємо зарано говорити, робити якісь висновки. Ну, давайте хоча б пройде там перший тиждень, другий тиждень, тоді можна буде підводити якісь підсумки. Завдяки чому досі ми спостерігали такі величезні втрати з боку росіян? Якщо говоримо про травень, це завдяки тому, що вони відкрили два фронти. Це досить там гучно сказано, два фронти, фактично дві метастази, одна на Вовчанському напрямку, друга це Липці, отже Харківщина. Вони почали використовувати велику кількість ресурсу, але при цьому це була переважно піхота, підрозділи піхотного типу, невелика кількість механізованої техніки, в принципі, їм не вистачає, відсутня пропорційність по забезпеченню підрозділів, штатним забезпеченням підрозділів та комплектацією технікою, з цим це пов'язано. І через те, що вони переважно використовували піхоту, через це і зростання цих втрат. Окрім всього іншого, саме в травні, особливо на другу половину травня, ми почали відчувати вже надходження, ось це поступове, накопичувальне, покрокове надходження боєприпасів. І наша артилерія, особливо західного зразку, могла більш ефективно вести контрбатарейну боротьбу. Отже, це впливало не тільки на втрати серед особового складу супротивника, а також на приклад їх артилерії. І не тільки. Отже, все це між собою пов'язано з тим, що росіяни активізувались на Харківщині, перший момент, другий момент, те, що ми почали отримувати від наших партнерів саме допомогу в необхідній кількості, і поступово це буде збільшуватися як надходження цієї номенклатури, так і безумовно будуть зростати і втрати саме російських окупантів, особливо зараз. А як, власне, окупанти відреагували? Ну і керівництво, звичайно, окупантське, Кремль, Путін і всі інші, відреагували на події останніх декількох тижнів? Мається на увазі з врахуванням дозволу, який отримала Україна на використання західної зброї? Намалювали ще одну червону лінію. Ну, в них їх багато, так що вони кожного дня можуть малювати червоні лінії. Це мені насправді...
Хоч до нового приходу. Ні-ні, я питаю про конкретні дії. Ну, скажімо, відтягнули свої сили подалі від українського кордону. Чи можуть вони відтягувати безкінечно ці сили? Ні, вони не зможуть цього зробити. Чому? Тому що, наприклад, ось на самому початку нашої бесіди я згадував про С-300, який був знищений в Білгородщині. Так от у тому-то і справа. Вони розміщують С-300 так, щоб можна було тероризувати Харків. Від кордону з Російською Федерацією Харків, на жаль, знаходиться, йому не позаздриш, в 20 кілометрів фактично, плюс-мінус там трохи. А з боку Російської Федерації вони розміщують С-300 так, щоб вони мали можливість, ну в них по сухопутним цілям дальність ураження, ефективна дальність ураження, це десь в середньому 50-70 кілометрів. Отже, якраз з урахуванням розміщення Харкова, вони і розміщують С-300, щоб більш-менш точно бити на південь від Білгорода, або якщо вони північніше їх розміщують, тоді зменшується точність. Для терору не завжди точність важлива, але тут вже відіграє взагалі можливості по дальності польота ракет 5В-55 по сухопутним цілям. Отже, вони не можуть повністю відсунути так, щоб опинитися в якійсь безпечній зоні. Так само і з особовим складом. Вони не можуть формувати резерви, наприклад, за 50 кілометрів від лінії боєзіткнення. Але у випадку, наприклад, з тим самим Вовчанським, це означає, що вони повинні розміщувати резерви і усі основні свої резервні сили, тилові сили, за 60 кілометрів від фактичної лінії боєзіткнення, і все одно вони будуть в зоні ураження. Тому що 10 кілометрів по території України, 50 кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Тобто в них чекайте, сьогодні що виходить? Виходить, що стягування сил, скажімо, там неподалік від Сумщини, це виключно було мрії окупантів. Насправді вони вже не можуть собі такого дозволити. Ні, можуть, але вони будуть отримувати кожного дня прильот або ствольної, або реактивної артилерії, регулярні прильоти. Тобто для них нема іншого виходу, вони зараз там знаходяться, щодо Харківщини це пов'язано, щодо Сумщини, тому що інакше вони нічого не зможуть зробити, провести ніяку диверсійну діяльність, рейдову діяльність, погрожувати якоюсь загальновійськовою операцією та скупченням сил та засобів. Тобто вони залежать від відстані. Дуже схожа ситуація була в 2022 році, коли тільки з'явилися «Хаймерси», М-142 «Хаймерс», і у росіян було налагоджено система управління, система забезпечення. Вони було все між собою взаємопов'язано з урахуванням можливостей нашої артилерії. І тут з'являється «Хаймерс», який повністю змінює усе. Командні пункти треба відносити від лінії боєзіткнення на 70-80 і більше кілометрів, пункти управління, штаби, логістику треба було переглядати. І це серйозно впливало на можливості росіян, і це підірвало їх можливості в перспективі. Так само ми можемо зараз говорити, в них ситуація виникає і вже по території Російської Федерації, але різниця ось у чому. Якщо в 2022 році ми говорили про тимчасово окуповані території, і вони якось це могли підлаштувати під ситуацію, то зараз ми говоримо про території Російської Федерації. І там вони якраз змушені будуть що? Підлаштовуватись під цю ситуацію за умов того, що вони будуть тікати зі своїх власних територій, зменшувати підтримку своїх підрозділів таким чином і програючи вздовж кордону, звільняючи фактично свої власні території для повноцінного формування, ну, назвемо це так, буферної зони, демілітаризованої зони, сірої зони. Виходить, що так. Інакше, якщо вони там будуть залишатися, вони будуть регулярно, щодоби, нести втрати, які не будуть мати ніякого тактичного або оперативно-тактичного сенсу.
Тут виникає резонне питання. А ну не те, щоб вони зосередились виключно на певних напрямках і на інших напрямках, зокрема на тимчасово окупованих територіях. Ми окупанти припинили свої дії протизаконні. Ні, вони там теж продовжують. І тому треба і там використовувати проти них зброю, українську зброю, західну зброю, будь-яку. Тому чи вистачить зброї, і чи надовго, давайте так, вистачить західної зброї наразі для того, щоб ну, наносити ті самі, робити атаки на територію Російської Федерації вглиб на 50 кілометрів? Так, це дилема. У цьому є проблема, і вона пов'язана саме з тим, що нам не вистачає. Якщо ми говоримо про якість, так, у нас є якість, і це наша домінанта у порівнянні з російськими засобами ураження. Але якщо ми говоримо про кількість, нам цієї кількості не вистачає. Зараз переважно орієнтуємось на Білгородську область, трохи на Курську. Але, в принципі, в нас дійсно є ось цей дефіцит відповідних інструментаріїв для того, щоб повністю контролювати увесь кордон з Російською Федерацією та по всьому кордону створити ось цю демілітаризовану зону, ось цей екстремальну для росіян глибину, з розміщенням в якій сил та засобів ну, було порівняно з суїцидальною місією. І так, поки що ми тільки починаємо, тому в перспективі я не виключаю запити, які будуть орієнтовані саме на те, щоб розміщувати відповідні засоби, артилерійські в першу чергу, саме орієнтовно для роботи по території Російської Федерації. F-16 в цьому питанні допоможуть? Так, безумовно, я думаю, що ми будемо мати від всіх наших партнерів дозвіл на використання F-16 і їх номенклатуру. Звісно ж, використання цієї номенклатури, використання буде залежати від того, які ми будемо отримувати погодження щодо глибини застосування. Поки що це 50 кілометрів. Окей, хай буде 50 кілометрів. Почекайте, це поки що це 50 кілометрів, а що стосується літаків, то це і далеко не від всіх тих, хто пообіцяв передати Україні ті самі F-16. Деякі країни, скажімо, Нордики і Балтії, вони дозволили. Ну, то Бельгія, вона не дуже підтримує тему використання їх F-16 по території Російської Федерації. Але сьогодні не підтримує, завтра підтримує. Угу. Тобто, це про що ж я говорю? Дипломатична робота, вона продовжується. Тобто США нам не дали поки що дозволу використовувати атакамс по території Російської Федерації. Ну окей. Вони нам взагалі не давали дозволу вести вогонь західною зброєю по території Російської Федерації в грудні 2023-го. А в червні 2024-го ми бачимо, як ситуація вже складається. Отже, я не виключаю, що десь в серпні чи вересні атакамси вони таки познайомляться з чорноземами Білгородщини. А який взагалі акцент робиться наразі на F-16, які досі не надані Україні, але тим не менш є великі надії на них? Це багатофункціональний винищувач, його можна використовувати за різним призначенням. Так, я розумію. Давайте перефразую тоді питання. Дивіться, ми можемо сподіватися на те, що західні партнери передадуть нам більше, якісніше зброю і так далі. І ми можемо сподіватися на те, що якась частина тієї зброї, яку нам передають, вона не буде використовуватись, тому що ми отримаємо, або там буде про запас, тому що отримаємо F-16 і зможемо їх активно використовувати. Тобто F-16 як заміна для певних видів озброєння. Чи є такий наголос, чи є така надія, чи такі розрахунки? Можливо, вони абсолютно інші, і ми розраховуємо зараз виключно на ту зброю, яка вже в наявності, яку вже передають або обіцяють передати найближчим часом, не враховуючи літаки аж ніяк. Всю зброю треба використовувати комплексно. Це найголовніше. Тобто неможливо чимось замінити щось і його не використовувати. Ні, умовно кажучи, так, але саме комплексне використання, це знаєте, як дуже часто чомусь порівнювали, ну, свого часу порівнювали дрони з заміною артилерії. Ні, артилерію неможливо замінити дронами. Вони виконують свій функціонал, артилерія свій функціонал. Так, вони можуть чимось компенсувати нестачу, але не замінити. І так само тут ми маємо атакамс, атакамсом не можна бити по території Російської Федерації. F-16 може замінити атакамс? Ні, не зможе.
І це стосується багатьох ось таких моментів. Тому для нас головне, щоб в нас було погодження на комплексне використання усієї номенклатури, як інструментаріїв, так і засобів ураження. Ну і ще б отримати всю цю номенклатуру озброєння, тоді було б просто ідеально. Дякую вам дуже. Ну, я думаю, Олександр... що з урахуванням того, що ми отримуємо СААП-340, це вже говорить, що F-16 буде також дуже скоро. Так, а ще знищення РЛС на території Російської Федерації і багато інших чинників, але, власне, далі таки, ну, вони будуть. Я вірю в це. Дякую вам дуже. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», долучався до ЕТЕРу. Вдячний. Гарного вечора. Просто зараз ми у прямому ефірі. Навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить? Хто мав першочергово почути ці слова? Тема, про яку говорять абсолютно всі. Це покоління, яке відійде, воно помре. Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян. Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців. Це новини сьогодні. 8 вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Все найцікавіше починається.